Мене попросили сказати декілька слів підтримку виборчої реформи. І я роблю це щиро, з цих власних переконань, з переконання як громадянин України, а також як історик. Громадянин України розумію, що ми досі не будемо жити гідним життям, поки в нас не з'явиться політичний клас, який має політичну волю змінити правила гри. І політична воля є ключове тут слово. А ця воля не появиться, як довго ми не будемо змінювати цей політичний клас. Тому що ми бачимо, що переважно це є не новий клас, а старий, добре поремонтований, відремонтований, але все-таки старий політичний клас, хоча й з новими обличчями. Тому я за таку реформу, яка дає шанси прийти до влади новим політичним партіям, які мають свій шанс спробувати змінити цю країну. Це говорить громадянин. А як історик я можу сказати, що економічні реформи ніколи не запускаються самими економічними змінами, мають бути зміни політичні. А головне цих змін політичних – це є відірвати владу від багатства, багатство від влади. Це вдалося не дуже небагатьом країнам, це тільки те, що називається Захід і його діти. Це Європа, це Америка, це Австралія, країни Ізраїль, які країни ми знаємо. Але ключове питання в цих реформах – це зміни політичні. Мабуть, пам'ятаєте з дитячих років казку про Кощія Безсмертного, де його сила. Якщо це дуже просто, але не надто спрощено, то сила Кощія Безсмертного – це і наша історія, і система є в двох речах. Це і суди, і стара виборча система. От. З судами якось так у нас вже почалося. З виборчою системою поки що це не зоряне поле. Тому я вважаю, що це не просто є зміни, які мають, знаєте, прийти, дати шанс новим політичним партіям на наступний сезон. Це є зміни, які мають просто переформатувати країну. Коротше кажучи, ми живемо так, як ми голосуємо. А щоб ми жили правильно, і голосувати треба правильно. А голосувати правильно – це значить голосувати з новими правилами. Тому я за нову виборчу реформу.